Да Скрудж Макдака потерялы. Колесо з першим судночком. Правда, маленький дуже. Зуби як під підліток. Вітаємо. Так що треба йти туди на глибину і ловити. Ще пісеньку співає. Еся, ти що? Покажи, куди біжиш? Всім привіт. Ну, тут я за рота як окуня не возьму, дивіться, які зуби. Всім привіт. Дюм. От це дуже, на отворний поводок. І там 0,17 флюр стоїть. Ну, як там, він не відкусив? Як він не відкусив? Такий сильний. Ти що? Лютач мені. Клас. Маленький, треба побільше. Слухай, може мене теж атакує судак? Наверное, бо щось так. Бумсь, то потім судак. Знов бумсь, так натягує, що. Так, і... Ставимо лайки. Поцілуєш? В зуби. Хоче плити, цепляється за мій шнур. Куди ти твою дивізію потягла? Ні, не потягла. Свій здоровий. О, боги. І прям на кладці. Я такого малого ще й не бачу. Ані, один раз ловила. Ух, все, відцепився. А цепляємо. Дати. Все, викидаємо. Який гігантський окунюк. І прям возле кладки. Тільки прийшли на цю кладку, гопс, тут плюнула. Плюнув окунець. Прям на кладці, прям під кладки. Охотишся. На 3 грама, на такий огризок. Дивіться. Було 2,5 дюйма, а тут з половинки осталось. Зробили на стопці, на такий огризок. Дивіться, значок піймо. Дальше лом. Пробуємо. У нас стоїть такий лед тепер. Ну, маленький. А ти з флюорокарбоном чи ні? Без флюорокарбону. На льоску? На льоску. 0,25 льоску. Нормальний такий малий клюнок. І такий малий клюнок. Літо жарко. Літо жарко, пофіг на льоску. Жрати хочеться, їсти хочеться, атакуємо. Атакейшн. Атакейшн. Окунейшн, атакейшн. Интересно, а если поставить 2 грамма, наверное, 2 грамма куда глубоко. Я думаю.
да, я ж кажу, що два тичка в мене було. Ну я не спіймала. Такі мені висновили. А на пляж сходили, там взагалі ні одного тичка не було. Зараз посидимо. Трошечки спробуємо. Пробуємо, покидаємо. А ні, тоді підемо на щуку пробувати. Погодка на туда тагатую. Та й на утро. Ну, не я до вечора буду вийти. Мені там пам'ятаю. Крупно. Більше всього, що буде, наверное, вечора. Потреш. Сергій Колєся сьогодні щось в ударі, подивіться. Пайки не клюють. Пайки не клюють. П'яч. Це п'оч. П'оч. П'оч, дивіться такі. У нього вже очі всі в піску. Здоровий. Да. Ну, з'їли. Кнопочку вистачить, котику нашу. Ну що, випускаємо? Ні, давай зіживьом зіму. Дивіться такі, гарно. Давай. Свободу попугаєм. Ну що ти його в грязь закинув? Ну! Крупна в тебе риба сьогодні клює, нічого не скажеш. У мене й така не клює. Оце так. На що ти їх заманюєш? Речки, зараз покажу. Все? Чи застряв? Та ти ж його в грязь закинув. Що, сили не хватило далі кинути? Так, заманюю на такої річки. І возле берега, прямо возле берега. На 6 грам. Оце так. Да. От весною ніколи б не клюнув би на таке, чесне слово. На 0,25 льоску ще. А на моїх карікатур, креатур ніхто не хоче клювати. Ладно, лови щось серйозніше, давай вже. Покажи клас. Там хтось щось зловив, кричить, іди сюди, іди сюди. Да? Так, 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 треба туди бігти. Та що нам бігти, він друга за мене. Так, так, нам треба туди, каже. Пайк, п'оч, when my пайк. Так, що прямо тут, прямо в руки берега. Угу. Да? Да, два тичка я витягнув. Клас. Я навіть не почула і нічого не зрозуміла. Риба. Де риба? Ну, а тоді я не всі, тому що дуже близько не взяв. Понятно. Сьогодні мій арбузик не в ударі. Не рубить. То буває на день багато покльовок, а то буває, приходиш взагалі без покльовок. Травичка. Там якийсь малюк стояв, закинула, порозлітався. Там далі всі місця зайняті, де реально можна було б щось зловити, бо там тіньочок,
там все зайнято, все дальняки. Тут місце, хіба що під мостом. Коротше, зараз тут ще попробую. Отут я ловила зайця аж два рази. Ну, теж такі малявочки. Шкречики, коротше, там дальнячки і все таке. Частенько там б'є під мостом, але теж мало би там такий затишок. Будемо пробувати. Ось це місце. Ось мій спінінг. Я вже хотіла сказати, що я сьогодні лузер. Як довбанула, як Натя один тичок. Ти чуєш так? Ти глянь, як вона закасила. Чи то ти так запав? Ні, то вона. Ти покажи, покажи друзям нашим. Ох, хідро. Глянь, як вона. А я думаю, що воно таке-то? Капець. Ладно, давай відчіпляй. Емоції нам подарували. Особисто мені так різко натягла, що... Я в шоці. Злякалась та щука. Вона як довбанула. Вона, видать, її ще й на дно потягла. Напевно, ти бачив, збоку схватила і на дно, видать, тягла. Бо так різко дернула і вниз відразу. То обично так два рази так тик-тика, то дух і потягло. Це збоку довбанула. Вона така сильна. Та сильна, мала, якщо 200 грамова в мене як довбанула, я думала, там 3 кілограми колись. Та навесні ось, на яскравий такий віброхвостик. То... О, дивіться, хто до нас. Уті-уті. Уті-уті. Розполагайтесь, будь ласка. Вам ваше місце вільне. Вони завжди тут приходять вдвох. Оце уточка з одним утятком. Тут вони сидять постійно. Це їхнє місце. Утя ще маленьке, вже мало підрости, але ще і одну, тільки з одним утятком ходить. Маменька. Ну що, погнали?